Ось так сьогодні виглядає залізничний вокзал у часів Ярії, розбитий російськими окупантами. Будівля вже не придатна для використання. Сьогодні в населеному пункті залишається проживати близько 800 мирних жителів під постійним вогнем противника. Без води, без газу, без усіх комунікацій. Щодня в Wortel Kitchen привозить сюди гарячі обіди. Волонтери доставляють питну воду, а місцева адміністрація переймається тим, щоб тут була гуманітарна допомога та всі необхідні ліки. Это что сегодня привезли для на обед? Да, наверное, мясо по-французски. Яблоки. До населеного пункту ми приїхали разом із волонтером та місцевим жителем Євгеном Ткачовим. Чоловік евакуювався з часів Яру ще торік через сильні обстріли, але регулярно навідується до міста та привозить мешканцям питну воду, корм для тварин та необхідні предмети побуту. Скажімо так, ніякого креатива. То, что в самом большом дефиците, это вода. Вода, вода, вода. Потому что продовольственной гуманитарной помощи достаточно, но польские паштеты надо с чем-то забивать. Солененькие. Тонны макарон нужно в чем-то варить. Поэтому вода, вода, вода. Гигиену другие волонтеры возят, чтобы применять гигиену, тоже нужна вода, а даже за технической водой иногда опасно ходить, дождей тоже нет, снега было мало, и проблема в том, что воду ж ничем не заменишь. У багажнику Євгена близько тонни питної води. Її він розвозить по різним частинам міста, спілкуючись із людьми, яких знає десятки років. Їм розповідає останні новини, адже інтернету та телебачення тут немає. Їх же вмовляє евакуюватися, адже місто з кожним днем отримує нові руйнування. Як ситуація зараз в Ярі в твоєму населеному пункті? Ви тільки що услышали. Ухудшается? Да, да, прилетает больше, каждый раз едешь, новые сгоревшие дома, новые прилеты, новые воронки. Как говорит военная администрация, 70% уже разрушено жилого фонда, а который не жилой фонд, тут, наверное, уже полностью разрушен. Продолжает разрушаться. Олексій – місцевий житель, евакуюватися поки що не хоче. Каже, поїде з міста лише у разі окупації. Планує за допомогою велосипеда дістатися до Костянтинівки. Так, у мене все в підвалі, обратно, там буржуйка і так далі. Вийшов, поділав щось, там забор вже раз 15, мабуть, ставив. Ну, у мене трофліст, його зривають, його кручу. Труби розривають, а другі кручу. От зараз в очередний раз часть забору снесло, от сусіда снесло, поки ми нічого не робимо, далі видно буде. Два дні сильно прильоти були, зараз так кудись летить, але вже як би не возле нас. Дом поки цілий, я вдома. А потім, що думаєте? Є же план Б. План Б, от Женя приїхав, уїхав, снібили на велосипед на концах. Дружину та п'ятирічну дитину Олексій відправив в евакуацію, а сам залишився у рідному місті. Каже, вже пристосувався до відсутності умов. У мене вдома ванна стоїть під потолком, от прям ванна. У мене плітка доверху не доложена, десь з полплітки. Я туди положив щит, полку сделал. Туда засовываю бутылку пластиковую 10-литровую с выходом под душ. Набираю горячей воды, залажу и нормально купаюсь. А горячую воду греете, да, на костре? Да, горячую воду грею. Но это пока вот безопасно было, такая работа. У меня по субботам обычно банный день, а так вот это нас крыли, сейчас пока мистрёвано, сейчас надо какой-то промежуток ловить. Да и в том году так же самое было. Что пока прилетов нету каких-то, а то по-быстрому, ну что там, главное розтопити буржуйку, нагріти. У місті давно немає перукарень. Запитуємо у Олексія, як він стрижеться. Стрижет у нас є друг общий, він всіх стрижет. І чисто за символічну плату. От зараз якраз час, що якщо чуть поуспокоїться, пригласимо його к нам домой. У мене ж генератор, виходить, то заведемо, у нас з сусідом підстрижет.
Последний раз ми перед Новим годом зрілись. Вирушаємо з Євгеном розвозити воду далі. На одній з вулиць помічаємо Надію. Жінка, незважаючи на безперервні бойові дії, спокійно орає клумбу біля свого будинку, щоб посадити квіти. Які цвіти збираєтесь садити? Ой, у мене є королівські ірісі. Маленькі, низкорослі. Красиво цвітуть. Пересажу. Нарцисы вылазят, тюльпаны вывезли. Сколько осталось? По сколько тут? Не знаю. Еще не знаю. Осталось? Все можно брать. А сколько тут? Нас 38 человек. Сильный обстрел обычно? Позавчера, да. Вечорами Надія вишиває бісером під свічкою або ліхтариком. З водою та їжею, окрім волонтерів та місцевої влади, пенсіонерці допомагають також і українські військовослужбовці. Просимо воєнних, воєнні нам привозять. Та, дають, і хліб дають, і воду дають, і питьову привозять, і технічну привозять. Спасибо їм. Ні, за це нічого не скажу, не відказують. І ще й кажуть, якщо що треба, підходьте, не стісняйтесь. Зараз і риси посажу, а потім вон нарциси повилазили і тюльпани. А де ви берете саджанці? Так ми раніше садили, а зараз розсаджуємо просто. У місті працює пункт незламності. Там місцеві жителі можуть отримати ліки, їжу, дізнатися про останні новини, підзарядити свої гаджети та ліхтарики. Олена тут за старшу. Жінка перебуває тут позмінно. Каже, свідомість людей настільки змінилася за ці 2 роки від постійних обстрілів, що вони вже абсолютно спокійно реагують на смерть. То лі привикли, то лі це добре, то лі це плохо. А ви привикли к обстрілам і не розумієте, це добре, то лі плохо? Когда на смене убили мужчину, на моей смене было, он еще зашел, вот здесь вот встал, я вот там сижу, он еще со мной поговорил, потом ему плохо-плохо, стульчик, и он сел и умирает буквально там, не знаю, 20 минут, может где-то. Я была в шоке, а люди спокойно как сидели, так сидят, обеды получают. Ну, вот я и спрашиваю, это хорошо или плохо. Тим часом російські окупанти збільшили кількість обстрілів населеного пункту Часів'яр Донецької області. По місту постійно б'ють керованими авіабомбами, стріляють з артилерії та танків. Для армії РФ вкрай важливо захопити населений пункт через те, що це панівна висота, тому сюди вони стягують усі свої резерви.